Працювати під час кригоходу навчалися хмельницькі надзвичайники. Сьогодні на Південному Бузі рятували рибалок і надавали їм першу допомогу. Чи все вдалося і як часто рятувальникам доводиться застосовувати вміння, знає Тетяна Пресикар. Не справжній, а навчальний. Цей вибух був необхідний для запобігання утворення льодового затору. На Південному Бузі – тренування надзвичайників краю. Вчаться, як діяти під час льодоходу та повені. Такий тренінг організовують щорічно, каже начальник прес-служби рятувальників Андрій Козак. Відпрацьовувалися такі питання, як розчищення русла річки для запобігання заторам і зажорам льоду. Далі відпрацьовували питання укріплення берегової лінії мішками з піском для того, щоб тала вода не розходилася у пойму річки. А ще відпрацьовували і різні способи порятунку людей на кризі. Як самостійно дістати з льодового полону, навчали усіх охочих. За словами заступника начальника групи водолазно-рятувальних робіт Олександра Борисенка, минулоріч на водоймах області врятували 17 краян. Завдання саме по пошуку, підняттю, рятуванню людей в нас відбувається досить часто. Так як ми врятували за минулий рік, група безпосередньо, група водолазно-рятувальних робіт врятувала 17 людей. А під час льодоходу та повені нещасних випадків не зафіксовано. Така статистика за останні 5 років. Це не дає нам права не бути готовим до тих чи інших випадків реагування на такі надзвичайні ситуації. На Хмельниччині понад 2000 водойм. При неправильному балансу утримання навесні буде льодохід. Тетяна Пресикар, Іван Мовчан. Новини на Першому.